Вітаю, 13:30 на годиннику у студії Кирило Кіреєв. В ефірі новини Дніпра на 51-му каналі. У Покровському районному суді вчора пройшло підготовче засідання у справі Катерини Гандзюк. Розглядали кримінальне провадження стосовно 5 обвинувачених. 4 з них звинувачуються у виконанні нападу та один в його організації. Про хід засідання – далі у сюжеті. 13-та година дня. Біля Покровського районного суду збираються, за нашими підрахунками, десяток активістів з плакатами, на яких написані гасла «Покарати вбивць Катерини Гандзюк». Щоб суд не відміняли, щоб справедливість состоялась. Засідання мало розпочатися о 13:10 та початок затримали до 13:40. До залу суду з'явилися 5 обвинувачених, 4 з них звинувачуються у виконанні нападу та один в його організації. Всі вони уклали угоду з прокурором про визнання винуватості. Адвокат ще одного підозрюваного, Владислава Мангера, подав клопотання долучити до розгляду цього кримінального провадження його підзахисного, визнати незаконною угоду та повернути справу на досудове розслідування. Від коментарів адвокат відмовився. Його колега, другий адвокат Владислава Мангера, Дмитро Ільченко, телефоном пояснив нам позицію. Досить незрозуміла ситуація. Слідство передало в суд обвинувальні акти лише на виконавців та Торбіна. Чомусь на Мангера, попри те, що слідство вже заявляє про те, що всі докази зібрані, обвинувальний акт суду не переданий. Та висловив свою думку стосовно перенесення розгляду справи у Покровський районний суд Дніпропетровської області. Вважаємо це не дуже правильним, оскільки така резонансна справа все-таки має проходити судові засідання відкриті під контролем громадськості. А коли розгляд відбувається настільки далеко від великих міст України, у маленькому містечку, де його досить важко проїхати, то це загалом дуже відкриті суду і, в принципі, призводить до того, що суспільство не отримує можливості побачити, як власне здійснюється правосуддя. Суд відхилив клопотання, аргументуючи, що Мангер не має відношення до даного кримінального провадження, у якому розглядається справа стосовно 5 осіб, яких обвинувачують в організації та виконанні нападу, та пояснив, що місце проведення засідання було обране за місцем проживання більшості обвинувачених. 3 з 5 зареєстровані в Покровському районі. Розгляд обвинувальних актів розпочали після 17-ї години. Їх дії кваліфіковано кожного в залежності від ролі, яку вони вчиняли. Є, значить, кваліфікація за як пособника, як виконавця, як підбурювача, але обвинувачуються вони у вчиненні умисних тяжких тілесних ушкоджень, які заподіяли смерть на замовлення і з іншими кваліфікуючими ознаками, які інкримінуються зазначеним особам. З метою залякування потерпілого, що спричинило смерть. Сторона обвинувачення, згідно з угодою про визнання винуватості, просить засудити Торбіна, якого обвинувачують в організації нападу, до 6 років і 6 місяців позбавлення волі, та 4 обвинувачених у виконанні нападу, Грабчука до 6 років, Вишневського та Васяновича до 4 років, Горбунова до 3 років. Була укладена угода між прокурором та обвинуваченим. Ми вважаємо, що вона законна. Суд прийме рішення. Або затвердить, або ні. Якщо затвердить, буде вирок, хлопці будуть відбувати покарання. Якщо не затвердить, буде судовий розгляд. В повному обсязі. Чи я задоволений, чи достатні терміни покарання? Ні, недостатні. Та і навряд чи в такій справі можуть бути достатні терміни покарання. Ви запитаєте мене, чи згідний я з кваліфікацією як нанесення тяжких тілесних ушкоджень? Ні, не згідний. Я як лікар розумію, що це було вбивство. Суд розглянув обвинувальні акти, угоди з прокурором про визнання винуватості та видалився до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. Продовження засідання відбудеться 6 червня. Яна Стойкова, Богдан Антоненко, новини 51-го. Близько 9-ї години ранку дніпрянин Іван Швая біля стін головного управління Національної поліції в області влаштував одиночний пікет через вбивство 5-річного хлопчика в Переяславі Хмельницькому. Основні вимоги пікетувальника – відсторонення Арсена Авакова від служби, взяття підозрюваних під варту та передача справи до Державного бюро розслідувань. Я вимагаю відсторонення міністра Авакова з посади негайного. Разом з тим, зараз в суді відбувається вирішення, приймається рішення щодо запобіжних заходів до звинувачених. Хотілося б, щоб їх відразу взяли під арешт,
Також максимальний строк арешту, відповідальності максимальної. І, звичайно, щоб вся справа була передана ДБР, оскільки поліція не повинна розслідувати дану справу. Нагадаємо, 31 травня до центральної районної лікарні Переяслава-Хмельницького доправили 5-річного хлопчика з вогнепальним пораненням голови. Біля місця, де було знайдено хлопця, було також знайдено гільзи від вогнепальної зброї. Під підозру потрапили двоє поліцейських, які відпочивали неподалік. 3 червня хлопець помер у лікарні. Проєкт замість проєкт. Відтепер мають говорити і писати українці за новою редакцією правопису. Вона набула чинності від сьогодні. Замість Афін тепер можна говорити Атени, а Павза – це така ж норма, як і Пауза. Чи лишили Індика, як планували спочатку, дізнайтесь із наступного сюжета. У виданні українського правопису усунені розбіжності в спільних моментах українського і російського правописів. Це фраза з передмови до другого видання українського правопису 1960 року. Заступник директора Інституту мовознавства імені Потребні Олександр Скопненко пояснює, довгий час український правопис уподібнювали до російського. 1933 року була проведена мовна реформа, багато правописних правил, які не збігалися з правилами, які існують у російській традиції, були вилучені. І від 1933 року до 1990 існували правила, які максимально наближали український правопис до російського. Доти був чинний український правопис 1929 року, який ще називають Харківським або Скрипниковським. Нова редакція 2019-го повертає деякі його положення. Зокрема, віднині слово «проєкт» і похідні від нього слід писати з літерою «Є». Українська мова уникає нагромадження приголосних і нагромадження голосних, тому що в ній діє принцип милозвучності. Ми ж не кажемо і не пишемо «траекторія». Це навіть незвично звучить. Так, відповідно, і «проект» треба зробити додаткове зусилля, щоб його вимовити. І, зрештою, повернення до цього написання відбиває оцю традицію. Слова «міні-сукня», «віце-президент», «екс-міністр», «вебсайт», «гіпермаркет» та «антивірус» пишуться разом. А півхвилини, пів яблука та пів Києва – нарізно і без дефісу. Нова редакція правопису також дає право вибирати, як писати і вимовляти деякі іншомовні слова. Якщо раніше ми мали лише міф, міфологія, то нова редакція українського правопису допускає варіантне написання «міт» і «мітологія». Тобто і міф – це правильно, і міт – правильно. У прізвищах та іменах людей допускається передавання звуку «г» двома способами – «гулівер», «гулівер». У словах, запозичених із давньогрецької мови, допускається варіанти написання «аудієнція» і «авдієнція», «аудиторія» і «авдиторія». А ось «індик» пишеться із літерою «і» на початку. Натомість жорстоку людину можна назвати як «ірод», так і «ірод». Застосовувати нові правила треба від сьогодні. Як і коли їх впроваджуватимуть у школах, зараз вирішує Міністерство освіти. Треба заспокоїти усіх, що не стане так, що всі стали неписьменними. Неправильно пишуть. 90, а може і 95, можливо, 98% правил українського правопису залишаються незмінними. Христина Берськіте, Олег Татарінов, новини 51-го. Третього червня у Дніпрі розпочався третій фестиваль сучасної української драматургії «Дніпро Театр UA». У заході беруть участь 13 театральних колективів зі Львова, Луганська, Києва, Запоріжжя, Херсона та Коломиї. Старт відбувся у Дніпровській обласній філармонії імені Когана. Детальніше про фестиваль дивіться у сюжеті.
У Дніпровській обласній філармонії розпочався третій фестиваль сучасної української драматургії. За словами голови міжобласного відділення Національної спілки театральних діячів України Олександра Шароварова, на фестивалі будуть представлені 17 вистав зі Львова, Луганська, Києва, Запоріжжя, Херсона та Коломиї. Специфіка цього фестивалю – то, що ми збираємо виключно ті вистави, які поставлені за творами сучасних українських драматургів. Тому що наша мета – популяризувати український театр. Це є такий міф і таке, мабуть, ну, не хибна думка про те, що українська драматургія – це щось страшне, сумне і патріотичне. Так от ми хочемо розвіяти цю думку, ми хочемо сказати, що українська драматургія – це сучасна, це цікаво. У «Дніпротеатр.UA» беруть участь 13 театральних колективів. Розпочав фестиваль у Дніпровській обласній філармонії Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр. За словами Сергія Дорофєєва, директора цього театру, у заході колектив бере участь вперше. Ми привезли дві вистави. Одна вистава називається «Все таки я тебе зраджу» – це за п'єсою сучасного драматурга Недини Ждани. І друга вистава – це вистава «Станція» за п'єсою Олександра Вітера, яка буде проходити в телетеатрі. Фестиваль було відкрито п'єсою «І все-таки я тебе зраджу» сучасною українською драматургині Нелі Нежданою. «Все-таки я тебе зраджу» для мене було дуже знаковою. Це п'єса про Лесю Українку. Вона про і не тільки про життя, про творчість, але і про три великі кохання Лесі Українки. Про ці перетворення духу, які відбуваються з людиною, як доля веде через історії кохання. Про особливості постановки п'єси розповіла Вероніка Золотоверха, режисер Луганського українського музично-драматичного театру. Вистава про життя та кохання Лесі Українки, зовсім незвичне таке прочитання, це постмодерна імпровізація. Сама подача матеріалу, вона є через такий містичний певний момент, але що вищі сили, вони впливали. Вони щось допомагали, як і всім великим людям, хочеться в це вірити. У рамках фестивалю вистави будуть показані також у театрі імені Шевченка, міському телетеатрі та обласному українському молодіжному театрі. Захід триватиме до 7 червня. Крістіна Погрібна, Роман Бондар. Новини 51-го. Наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Побачимось у наступних випусках. Хай щастить!